у вівторок. Ви знали, що там погибли ваші колеги, і ви все одно поїхали. Ця програма докорінно змінить ваш погляд на людей, що залишаються в зоні АТО. Завод знаходиться на границі ведення бойових дій. І теж ходять на роботу? Так, да, і вони ходять на роботу. Із 250 залишилось всього 14 електриків на весь город. Без води Донецької області существовать не може. З цією 5-мільйонним населенням. Що ви чувствовали, коли во время операції починався обстріл? Не дай Бог кому-то оказатися в такій ситуації. Говорить Україна. Стоїло ли ризикувати життю, працюючи в бойових умовах? У вівторок о 19:45 на каналі Україна.